Наближається осінь, а це в свою чергу похмура погода та дощі, що можуть навіяти нам сумний настрій, а інколи й депресію. Осіння депресія в більшості людей, які не мають якихось психічних порушень чи відхилень, це є такий стан завмирання організму. Організм собі нагулявся за літо, а тепер він завмирає і він намагається трошки притишити ходу, трошки зупинити якийсь хід думок, якісь процеси, вони повільнюються, щоб прийняти зиму. Тому що коли холодно, людина витрачає більше енергії. Депресивний стан буває різним. Психолог Ольга Яковлєва розповідає, що люди, які вразливі, повинні мати наперед продуманий план, як боротись з пригніченням. Може бути приємне спілкування, може якесь хобі, може навіть просто шоколадка чи цукерочка. Такі дуже прості речі, які трошки змінюють настрій. Люди різної вікової категорії сприймають депресію по-різному. Люди такої формації і того покоління, яке більш похилого віку зараз, вони, звичайно, реагують, тому що це ми звикли хворіти. Розумієте? Ну, на жаль, да? ми звикли, що ми маємо періодично хворіти, ми маємо звертатися до лікарів, ми маємо вживати якісь ліки, медикаменти. І тому такі стани, організм, він знає, що йому потім якусь таку чарівну таблеточку закинуть і все буде добре. Проте такі люди творчі та яскраві особистості, тому зміни сезонів для таких натур мають свою користь. Адже це може принести плоди у мистецтві чи інших творчих задумах. Але є й інший вид депресії, що менш позитивний. Це є клінічна депресія. І ось клінічну депресію діагноз може поставити тільки фахівець, тільки психіатр. Ні подруга, ні батьки, ні друзі, ні інтернет, бо дуже часто, знаєте, в нас людина погуглила, все каже, в мене депресія, все, я лежу, мені погано, в мене депресія. Ні, тоді треба звертатися, звичайно, до фахівців, не стидатися і приймати поради і виконувати те, що радять фахівці. Якщо у вас довгий час відсутній хороший настрій, то не поспішайте думати, що це депресія. Сум можна подолати різними шляхами – від смачненького і до подорожування. Проте, якщо ви відвернулись повністю від соціуму, то обов'язково зверніться до фахівців. Ми ж вам радимо не сприймати все близько до серця і знаходити позитив у дрібницях. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський. Випуск новин.